впорядкує ґрунта, той з усіх націй заводить скота, той дома строїть на новий манір, деньги з проценту, пожалуй, повір. Ой да-да, ой да-да, ой да-да-да, ой да-да, ой да-да, ой да-да-да. А мені одна тільки в світі дума, як би умерти мені не без кума. Темі, які присвячені взагалі фестивалю Аннафест. І ми поговоримо сьогодні про програму Сковорода. Alors je vous rassure tout de suite, le plan d'aide à l'application va se prolonger, continue, il n'y a pas de problème là-dessus. Хочу насамперед заспокоїти всіх присутніх. Програма «Сковорода» не припиняє своє існування, фінансування буде продовжене. Voilà, donc nous serons toujours preneurs, les avis de preneurs de vos projets, les impressions et que nous continuerons à apprécier dans les mois et les années à venir. Ми і надалі прийматимемо і чекатимемо від вас нових проєктів, і ми завжди дуже цінуємо нашу співпрацю, і ми дуже розраховуємо на те, що вони продовжаться в найближчі роки. Alors, ceci étant dit, je vais aborder directement un petit peu les évolutions. Cette fois-ci, qu'est-ce qui concrètement a changé? Отже, після такого невеличкого вступу я хотів би перейти до конкретики, а саме поінформувати вас про те, які ж саме зміни відбулися. Gérard Defortans завтра и Филиппа Делома. Nous envisageons lancer un programme de traduction des textes contemporains sur la philosophie politique, des textes politiques français qui sont... Втрачено часу. Здавалося б, трішки таких авторів, як Симоненко Олег, директор видавництва «Час майстрів». Ми видаємо дитячу літературу і ось наразі ми вперше участвуємо в програмі «Сковорода» і підготували Тімоте де Фонтбеля, зараз вже книга їде сюди, «Тобі Лоунс». Франсуа Раблі, але переклад не з французької, а з оригіналу. Повний Гаргантюа і Пантагрюель. Це перший легальний в Україні Екзюпері. Це Жан Бодріар і Моріс Бланшо. Хоча видавництво в Україні спеціалізується в виданні сучасної української художньої літератури. Sous forme d'une aide, avec une aide sur les droits d'auteur et sur une subvention, deux formes de subvention. Des subventions qui peuvent être versées directement par nous, ambassade, et des subventions qui peuvent être versées par l'Institut français qui est basé à Paris. Ця допомога полягає у двох видах, двох формах субсидії. Першу субсидію ви отримуєте безпосередньо від нас, від посольства на місці. Друга субсидія виділяється Французьким інститутом в Парижі. Voilà. На права, відповідно, і на публікацію. Tout à fait. Voilà, donc ça c'est pour les quelques explications préliminaires. Donc, concernant les nouvelles, les évolutions concernant le Pape Skovoroda. Comme vous le voyez, en fait, on se retrouve donc sur une année budgétaire. En fait, on est bien de janvier, donc là, mars, si je puis dire, jusqu'à la fin de l'année. C'est ça, c'est extrêmement important pour nous. Observer deux commissions principales. La première se situerait maintenant au mois de mars et ne concernerait que les droits d'auteur et les subventions locales, les subventions que nous attribuons, que l'ambassade peut vous attribuer. Насамперед я хочу подякувати Французькому інституту в Україні за таку цікаву і продуктивну зустріч. Ці нововведення мені особисто дуже подобаються, тому що ми працюємо і над книгою Моріса Карема перевидання, і Робера Десноса, тому що це прекрасний поет, якого ще мало знають в Україні, хоча Французький інститут в Україні друкував його дитячу поезію, яка розійшлася, тираж також вичерпався. Nous aussi, quelque part, si on peut exagérer, même si c'est l'État français, et nous devons être très rigoureux sur cette gestion budgétaire, sur l'année budgétaire. Et de ce fait, nous avons un souhait, le demande véritablement parce que de votre réactivité découlera une véritable efficacité. Présentez-nous, s'il vous plaît, lors de ces commissions, de ces demandes, des projets qui soient le plus aboutis possible. літературу. Якщо не художню, така література філософська, як Ремон Арон,
інші філософські твори, вони дуже важче їх перекладати і трошки більше часу потрібно для перекладу. On a noté d'ailleurs que très souvent, dans les projets qui nous étaient proposés, il y avait souvent le livre paraît très rapidement. Donc on s'est dit que les cas où on avait 18 mois pour réaliser la traduction et en vue d'une publication étaient extrêmement restreints et que la plupart du temps, c'était cette période d'1 an qui semblait la plus raisonnable. Vous avez réglé ces droits auprès de la maison d'édition, qu'elle soit belge, suisse, marocaine, peu nous importe, mais que vous puissiez justifier du fait que vous avez en effet réglé ces droits. À ce moment-là, localement, nous pouvons en effet, si le projet nous semble pertinent, soutenir la traduction. Але якщо ви претендуєте на субсидію, а права належать будь-якому видавництву за межами Франції, в Марокко, чи в Бельгії, чи будь-де, ви повинні, перш ніж отримати цю субсидію, довести те, що права вам належать, надати копію платіжного доручення про те, що за права ви розрахувалися і що права офіційно вам належать. Тільки в такому випадку ви можете претендувати на субсидію. Той на картині малюють собак, тих от гостей, що митом, як табак, всіх безпокоїть невірний гамор, всякою голову мучить свой дор. Ой, мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур, ой, мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур. А мені одна тільки в світі дума, якби умерти мені не без ума. Смерти страшна, замашна, як коса, ти не щадиш нічиї волоса, ти не глядиш, де мужик, а де цар. Все єси так, як весною в пожар, той плює, знає я острою сталь, у кого совість